Вітаю в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Далі у випуску про таке. Поліція розпочала розслідування щодо ймовірного отруєння дітей у Буському садочку. Реконструкція буяну у дитячому містечку Казка. Загальний обсяг фінансування. Миколаївські спортсмени-плавці повернулись зі змагань на Донеччині. Як тренуються, дивіться далі. Станом на 10 лютого у Вознесенській районній лікарні перебуває одна дитина з трьох, яких доправили з Буського дитячого садочку на стаціонарне лікування з ознаками харчового отруєння. Причини з'ясовують Южноукраїнському лабораторному центрі, сказав заступник головного лікаря Олександр Крестич. Двох дітей сьогодні виписали. Від 3 до 5 років надійшли 5-6 лютого. В задовільному стані надійшли і сьогодні були виписані за наполяганням батьків. 10 лютого до Вознесенського відділу поліції надійшло повідомлення про госпіталізацію з ознаками отруєння Буського дошкільного навчального закладу. Попередньо встановлено, що до лікарні потрапило семеро дітей віком до 15 років. Це вихованці дошкільного навчального закладу, а також їхні контактні родичі. Четверо дітей були госпіталізовані та ще троє дітей отримали амбулаторне лікування. Наразі вирішується питання про внесення подій до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Фахівцями проводяться відповідні експертизи. За результатами цих експертиз будуть прийняті подальші процесуальні дії. Санкція статті про порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням карається штрафом до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років. Для завершення реконструкції корабля «Буян» в дитячому містечку Казка, яка розпочалася в 2017 році, додатково потрібно 2 мільйони 700 тисяч гривень. Додатково до раніше виділених 3 мільйонів 666 тисяч. Анна Маслюк живе в мікрорайоні Ліски. Розповідає, майже кожного дня зі своїм трирічним сином Андрієм приїжджають в містечко Казка. Жінка говорить, до реконструкції корабля це було їх улюблене місце. Бачила раніше. На жаль, він на реконструкції. Тому що Андрій його бачив, коли ще маленьким був. Я хотіла йому показати, але поки на реконструкції. У 2019 році після проходження експертиз провели тендер та уклали договір з підрядниками. Термін його дії завершується 31 грудня 2020 року. Коли розпочалися будівельні роботи, з'явилося багато додаткових робіт, які неможливо було передбачити проєктом, тому що вскривалося дно корабля та багато інших моментів. А отже, відбулося коригування проєкту. На сьогоднішній день сума коштів, якої не вистачає та за виділеним якою звернулася адміністрація містечко, це не внаслідок якихось додаткових коригувань, додаткових тендерів і таке інше. Це просто сума, на яку вже було проведено тендер та якої не вистачає для завершення будівельних робіт. Підрядником виступила фірма «Антарес-Буд». Директор Володимир Цуцкарьов розповідає, на які роботи необхідні гроші. Ось тут будуть стояти рибки золоті, ну, з виду. От. І у них з сорта буде бити фонтанчик. От. Світильники будуть підводні. Причому тут світильники, я кажу, що ми зробимо, ми поки не хочу відкривати тайни, але зробимо, вони будуть зовсім по-другому працювати. Нам прийшлося розібрати повністю. Нам довелося розібрати повністю днище при водоймі. Водойма – це непроста, це на 450 кубометрів води. Вона воду має тримати. Тому ми повністю демонтували те, що було до цього. Крім цього, ми посилили фундамент під корабель і по ватерлінію справили його ремонт, тому що там було все гниле. Необхідно закінчити чашу басейну з облицюванням і виконати архітектурні форми. Вони, звичайно, дуже красиві, але складні, і для того, щоб їх виконати, потрібен час і благоустрій. Тут 1600 метрів озеленення та десь порядку 600 квадратних метрів плитки. Причому плитка тут йде спеціальна. Незвичайна тротуарна плитка. Термін виготовлення цієї плитки 4 місяці. Терміни поставки матеріалів не від нас залежать.
Олег Мудрак, депутат Миколаївської обласної ради 2015-2017 років, говорить, більше 6 мільйонів гривень забагато на реконструкцію корабля. Не може коштувати 6 мільйонів 100 тисяч той обсяг роботи, який виконується. Я не полінувався, поїхав, пофотографував це все. Подивився, це астрономічні суми. І ці суми цього ремонту говорять про дві можливі ситуації. Або це чисте злодійство, або це повний непрофесіоналізм. Що перше, що друге для нас, містян, не несе нічого хорошого. Подрядчик не определяє смітну стоїмость об'єкту. Підрядник не визначає кошторисну вартість об'єкта, її визначає проєктна організація і експертиза. Якщо належить 2 мільйони 600, ось повинні бути 2 мільйони 600. Якщо визначає додаткові роботи, вони повинні бути виконані та оплачені. Без цього об'єкта не буде. Олександр Бернацький, голова бюджетної комісії Миколаївської міської ради, говорить, згідно бюджетного кодексу є відповідна процедура. Посадовці управління культури зобов'язані у своєму бюджетному запиті на рік передбачити ці гроші, але вони цього не зробили. Наскільки я знаю, на кораблик ми виділяємо вже не перший рік. І вартість кораблика, вона повинна бути десь 1 700 000 – 1 800 000. І щороку вони збільшують вартість і нічого не роблять. Я для початку розібрався б, що там зроблено і за які кошти, і приймав рішення про завершення. Але то, що завершити треба, це однозначно. Начальник управління культури Юрій Любаров каже, минулого року зверталися до депутатів. Але грошей на реконструкцію не було виділено. Звертатимуться повторно. На жаль, на сьогодні ще коштів не додано, і тому ми звернулися по-друге додатковим бюджетним запитом, щоб нам у додаткових сесіях, якщо буде розподілені додаткові кошти або кошти, які місто не використало в минулому році, щоб нам з них виділило 2 мільйони 700 тисяч гривень на завершення будівництва, реконструкції об'єкту. Нагадаємо, в 2017 році компанія «Антарес Бут» перемогла в торгах по реконструкції корабля на суму в 2 мільйони 525 тисяч 897 гривень. Роботи підрядник повинен був виконати до 31 грудня 2017 року. Проте в терміни компанія не вклалася. У червні 2019 року культурно-ігровий комплекс «Дитяче містечко Казка» оголосило нові торги по реконструкції корабля з очікуваною вартістю робіт в 3 мільйони 660 тисяч 712 гривень. Перемогу, як і в попередньому тендері, здобула компанія «Антарес Бут», яка до кінця 2020 року має завершити розпочаті ще у 2017 році роботи. Нам хотілося б його здати до міста, але все буде залежати від того, як... Нам хотілося здати до Дня міста, але буде залежати від того, коли буде фінансування. Просто так на матеріали ніхто не дасть. Їх потрібно купувати заздалегідь. І їх потрібно отримувати вчасно для того, щоб здати об'єкт. Ніна Булах, Євгеній Сержук, Валентина Гурова, Юлія Філімон, Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Вдесяте в Україні та вдруге в Миколаєві стартував фестиваль американського кіно «Незалежність». До 11 лютого включно глядачі переглядатимуть 6 документальних стрічок. Відкривають фестиваль стрічкою 0%. Фільм американського режисера Тіма Скоусона розповідає про вищу освіту у в'язниці суворого режиму Сінг-Сінг. Рівень рецидивів у в'язнів, котрі навчалися у коледжі, становить 0%. Звідти і така назва. Один із важливих способів зробити успішну документальну стрічку – це отримати доступ до таких місць, куди звичайні люди не мають доступу. Як наш фільм ми знімали всередині в'язниці, звичайні люди не можуть цього зробити. Тобто ви берете людей у подорож, котру вони самі здійснити не можуть. Стрічка триває 90 хвилин. Її герої розповідали про свої долі та чому опинились у тюрмі. Викладачі про те, що проводити заняття з ув'язненими не так страшно, як здається на перший погляд. Мати режисера, професорка, викладає англійську мову. Вона одна з тих викладачів, котрі були показані у стрічці. Розповіді матері підштовхнули режисера до теми. До Миколаєва, аби взяти участь у фестивалі, приїхав заступник аташе з питань культури посольства США в Україні Брайан Формін. Я думав, що насправді цей фільм показує саме ці цінності, якими ми хочемо з вами поділитися там шляхом цього фестивалю, тому що ми, звичайно, любимо свою країну за те, що в неї є різноманіття, є незалежність мислення. І цей фільм показує і поєднує ці традиції, щоб поділитися ними з вами.
Цього року фестиваль американського кіно в Миколаєві триває одночасно з фестивалем у Києві. Різниця в кількості стрічок. В столиці їх покажуть 9. І це дуже приємно, що насправді минулого року ми виступили ініціаторами, ми напросились в посольство, ми їх попросили, а в цьому році вони запропонували нам. Все вийшло окей. Тобто, взагалі, фестиваль «Незалежність» був заснований ще в 2011 році для того, щоб показати нетипове, тобто звичайну Америку для українців. Тобто ті фільми, які не будуть показувати в кінотеатрах. Показуємо завжди, тобто в регіонах. Ми показуємо документальне кіно, це 6 документальних стрічок. Фестиваль триватиме до 11 лютого. Євген Захаренков, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. Портретну фотосесію для діток з синдромом Дауна та їхніх батьків організували в Миколаєві. Кращі світлини потраплять на фотовиставку «Світло в тобі», яка відбудеться в березні. Портретна фотозйомка – один з 6 етапів проєкту. Сьогодні у студії 4 родини. Формат у нас буде сьогодні такий сімейний, ламповий, теплий. Будемо робити портретні фотографії для дітей і для їх сімей, які є учасниками проєкту. Тому зараз будемо зніматися портретно, спочатку з дітьми, окремо дітей, потім разом із сім'ями. Всі учасники водночас будуть також і з спостерігачами. Та всі приймають участь безпосередньо. Для Аліси та Станіслава Латуші це перша фотосесія. Ні, ми не приймали ніяких участь у фотосесії. Ні, ми ще не брали участь у фотосесіях. Це наш перший досвід зйомок. Ну, звісно, це необхідно. Для того, щоб люди знали, які є діти, які вони всі різні. От вони трішки відрізняються від звичайних дітей, тому що вони більше дарять любові. З цієї фотосесії світлини будуть монохромні. Такий задум фотографа. З кожної локації оберуть по 2 кращі світлини кожної сім'ї учасників. Загалом їх 17. Для мене ця фотосесія перша, але я вам скажу, що це прорив. Це можливість вийти з 4 стін, познайомитися з людьми, які мають такі ж самі проблеми. Можливо, чогось навчитися у них. Я вдячна організаторам акції, які запросили нас. Це великий досвід. Фотопроєкт організувала голова благодійного фонду «Доброта та довіра» Валентина Ткаченко. Прийшла ідея зробити виставку. Виставка – це заявлення. Прийшла ідея зробити виставку. Виставка – це заява про те, що в нас є сонячні сім'ї, сонячні діти. Щоб їх сприймало суспільство. А вони не боялися виходити в суспільство. Діти різні. Будуть і дорослі, і маленькі, і хлопчики, і дівчатка. Чудові сонячні діти. І в нас працює 6 фотографів. Цей проєкт триватиме 2 місяці на різних локаціях, з різними ідеями, усілякими студіями, роботою з кожним фотографом. Презентувати вже відібрані світлини планують 21 березня у Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. 6 плавців з інвалідністю представили Миколаїв на дводенному 12-му відкритому турнірі з плавання «Повір у себе», що відбувся у місті Слов'янськ Донецької області. Які результати привезли та як готувалися далі у матеріали Світлани Кльосової. 6:30 – сектор стрибкових басейнів. Тут щоранку 4 рази на тиждень тренується 15-річний Михайло Філенко. У хлопця ДЦП. Займається плаванням 7 років. Я люблю воду. Дуже люблю плавати. Це мені найлегше, що я можу робити. Це найкраще. На турнірі у Слов'янську хлопець завоював 3 золоті медалі. Виконав перший спортивний розряд. Успішно подолав дистанцію 50 та 100 метрів брасом та кролем. Говорить, зупинятися на цьому не збирається. У мене є не дуже багато медалей поки, але це поки питання часу. Але, як бачите, ось у Донецьку отримав 3 золоті медалі. Буду рухатись далі. Є дуже багато різних вправ, тому поки що я вивчаю тільки основи. З них я можу плавати кролем, брасом, батерфляєм, на спині поочередно, те, що я казав, і поки що це все. Протягом 8 років щоранку на тренування Михайла приводить батько Дмитро Філенко. Лікарі порадили займатися нам плаванням для реабілітації.
Десь з першого класу, з 6-7 років, ми почали займатися чисто як реабілітацією. І ходили до басейну, і потім тренер нас помітив і запропонував займатися вже як в інваспорті. Ми пішли в групу в інваспорт, і наш тренер, ще перший тренер Оксана Бойченка, так до цієї пори і є нашим тренером, тренуємо Михайла. А це розминає м'язи перед тренуванням 14-річний Олег Колісник. Хлопець займається плаванням 7 років. Зі змагань привіз перше та третє місця. Я покращив час, який не міг покращити. Поліпшив плавання на швидкість. Кролем – це на грудях. 1:18 проплив. Хлопець мріє отримати розряд майстра спорту з плавання. Для цього тренується 10 разів на тиждень. Прагнення сина підтримує мати Ганна Колісник. Спочатку було дуже-дуже тяжко, дуже. Перших, мабуть, 3 роки це була реабілітація і було багато. В той період у нас було багато операційних втручань, тому було дуже нам тяжко. Ми мали гіпсуватися, знімали гіпси, знову плавали. І перших 3 роки було дуже-дуже тяжко, і на психологічному рівні дуже тяжко, і фізично дуже тяжко. Потім воно вже втягнулося, і на сьогодні день без тренування – це пропащий день. Тренує плавців тренерка Оксана Бойченко. Розповіла про успіхи своїх підопічних на змаганнях у Слов'янську. Олег і Михайло участвували в цьому змаганні. Михайло показав дуже гарні результати, він виконав перший дорослий розряд, це дуже гарно, займав там перше місце. Мені зараз треба не скільки медалі, а, на жаль, результат, розряд. Время, яке вони виконали. Вони виконали свою задачу. Вони довольні, а я теж. Усього у змаганнях в 97 запливах взяли участь 132 спортсмени. Миколаїв представляли 6. Зараз спортсмени готуються до наступного турніру, який відбудеться у квітні. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цю годину у мене вся інформація. Бажаю вам вдалого завершення вечора та до зустрічі у наступних випусках.